вітання. В ефірі «Подільська панорама». У студії працюють Анна Герман та Оксана Фіновська. Далі короткий анонс випуску. Новим правоохоронцям рік, або як міліція перетворювалася на поліцію. Православна громада проти селянина. У Плужному Ізяславського району сперечаються за приміщення. Навчання в польових умовах. 290 курсантів-прикордонників взялися опановувати ази професії. Першу річницю створення Національної поліції України відзначили у Хмельницькому. Саме у серпні 2015-го головні правоохоронці країни офіційно стали називатися поліцейськими. Відтоді стражі порядку змінили структуру, частково форму і, найголовніше, зробили спробу самоочиститися. Більше про етапи становлення нової поліції знає Світлана Русіна. Національній поліції України – рік. Обласні урочистості з цієї нагоди відбуваються при заповненій залі. Начальник головного управління Нацполіції Хмельниччини починає з лірики. Не розчаровуйся в Україні і зрозумій її печаль. Насправді, ідея перейменувати міліцію у поліцію була і два десятиліття тому, одразу після здобуття Україною незалежності. От тільки тоді, у 90-х роках, боялися невдалих асоціацій. Так нині вважає перший заступник міністра внутрішніх справ держави Андрій Василишин. Йшов час, що люди не забули велику вітчизняну війну і пам'ятали, що таке була тоді поліція. Зараз зовсім інші поліції, зовсім інші порядки. Інші порядки почалися з люстрації. Минулоріч запрошення працювати далі у поліції не отримало 400 правоохоронців Хмельниччини. І це був лише перший етап очищення. Другим кроком це був процес переатестації. Хмельницька область була в першій трійці областей, які пройшли переатестацію. Переатестацію не пройшло також 300 чоловік, працівників міліції. Після процесу переатестації ми отримали постійні штати, структуру, і сьогодні вже в нас є штати і чітко визначена структура. Особливо у Нацполіції Хмельниччини нині пишаються новим підрозділом – корпусом оперативно-раптової дії «КОРД». У правоохоронну структуру області також увійшли, зокрема, управління захисту економіки, протидії кібер- та наркозлочинності, а ще патрульна поліція у Хмельницькому. Водночас серед проблем – недоукомплектування більше як на 20% груп оперативного реагування. Відтак, поліція досі інколи не здатна прибути на місце правопорушення швидко. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Півмільйона гривень за тиждень. Саме настільки можуть поповнити міський бюджет нетверезі водії. Нагадаю, Верховна Рада України затвердила нові штрафи за кермування в нетверезому стані. З 27 липня водій, котрого вперше затримали на підпитку, має сплатити 10 200 гривень штрафу. За друге порушення – вдвічі більше. І, відповідно, в 4 рази більше. За третє. Лише за тиждень дії нового законодавства правоохоронці зафіксували 42 випадки водіння у стані алкоголю. Вольного сп'яніння по області. 10 з них у Хмельницькому. У курсантів-першокурсників Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького розпочався курс початкової військово-професійної підготовки. На полігоні академії новоспечених курсантів поки що навчають правил безпеки під час виконання службових обов'язків. Перший день навчань в польових умовах бачила і наша знімальна група. 290 курсантів-прикордонників уперше шикуються на плацу та марширують. І одразу розпочинають навчання. На спеціально облаштованих майданчиках протягом місяця вони опановуватимуть, зокрема, ази поводження зі зброєю та отруйними речовинами, протипожежну безпеку, а також будуть знайомитися зі спецтехнікою. Від першого дня у вузі курсанти не приховують позитивних вражень. Враження хороші, такі вчора приїхали, і що, де, куди, нічого не ясно, але все цікаво. З нами поговорили, нам дали зрозуміти, що тут не так вже й важко. З нами постійно спілкуються і сержанти, і офіцери, дають нам зрозуміти, вони з розумінням ставляться до нас. Перший день подобається, трошки важко, звісно, але нічого, це звикається і... Нічого страшного, все буде добре. Кажуть, уже познайомилися з однокурсниками, з якими служитимуть пліч-опліч наступні 4 роки. Знайшов
товаришів, спілкуємося, допомагаємо один одному. Всі разом нас націлюють на те, щоб ми разом, як наш інженерний курс, щоб ми всі один одному допомагали, тому що ми одна команда. Новоспечені курсанти запевняють, нелегкий, але престижний військовий фах обирали свідомо. Дисципліна – це важко, я згодна. Я згідна, це важко, але це важко на початку. Потім ти розумієш, що це дисципліна дає тобі більше можливості досягнути тих результатів, які ти поставила собі на майбутнє. А мій батько, мій дядя, вони всі служили в державі у прикордонній академії. Так, вони там викладають, і я ось так з самого дитинства вирішив також продовжити цю сімейну традицію. А чим подобається професія військового? Дисципліною, тим, що є якийсь певний розпорядок дня, вона виховує тобі мужність, розвиває тебе якось. Курсанти-першокурсники переконані, за 4 роки навчання у прикордонній академії вони стануть професійними офіцерами, якими пишатимуться не лише батьки, а й уся країна. Сьогодні вночі при виконанні бойового завдання в зоні військових дій від інсульту помер Віктор Защик, позивний «Шульга». Він родом з Нетішина, боєць колишнього 5-го батальйону «Правий сектор». Учасник боїв за Донецький аеропорт та селище Піски Донецької області, воїн Української добровольчої армії. Батько двох синів до останньої миті життя відстоював незалежність нашої держави. Ховатимуть Віктора Защика у Рівненській області. Він поїхав на виконання бойового завдання і десь в ході стався такий серцевий напад. Планується, що на вихідні прощання буде в Нетішині, але ми теж зараз даних не маємо, оскільки на даний момент тіло бійця знаходиться на передовій, його навіть до бази не довезли. Наступний репортаж про добросусідські стосунки, які зіпсувалися та котрі надзвичайно важко відновити. Так сталося поміж громадою Православної церкви Українського патріархату, яка орендує приміщення для богослужіння в приміщенні колишнього магазину, та сусідом-власником другої частини будівлі. Коли і з чого все почалося в селі Плужне Ізяславського району, кілька годин з'ясовували наші кореспонденти. Це будівництво храму Московського патріархату. Попередній, на ремонт якого збирали гроші всім селом, не один рік згорів. На побудову нового плужнянці також жертвували, скільки могли. Але частина селян в якийсь момент вирішила, хочуть слухати службу Божу рідною українською. Відгукнулися на прохання вірян і священики. Тільки мріяла, щоб своєю мовою українською було, щоб було своє, щоб прийти послухати Боже Слово своєю рідною українською мовою. Мріялося давно. І які ми були раді, коли це вже стало можливим. Оскільки культової споруди ще немає, орендували під богослужіння частину магазину цієї жінки. Вона власниця тепер церковних квадратних метрів і частини землі. Мені платити не треба нічого. Я людина віруюча, і коли я даю на церкву, хай служать в церкві, богослужбу. Я буду ходити і слухати, а мені платити не треба. Що приміщення не типове для християнського храму, значення немає, каже благочинний з Ізяславського району. Сказано в Святому Письмі, де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я посеред них. І Бог же ж, Ісус Христос, як проповідував Слово Боже, Він не вибирав конкретно місця, на якому проповідувати, а проповідував, де збиралися люди. Тому, так як немає типового храму, планується будівництво типового храму, то служіння можуть проводитися в тимчасово пристосованих приміщеннях. Тож у своїй частині християнська громада зробила ремонт та збудувала сходи. Вони, а також оцей фундамент, уже сусіда і власника іншої частини споруди і стали причиною конфлікту. Власник Микола Лисак почав тут щось будувати, і громада обурилася та повстала. Що саме тут має бути? Чи не заважатиме це етичним нормам християн? І чому з ними ніхто не порадився? І чи має господар на це законне право? Питань багато, відповіді не було. Громада письмово звернулася до сільського голови з проханням надати їм копії документів з підтвердженням законності будівництва права власності пана Лисака на землю. Сільський голова, який наразі в відпустці, але прийшов на роботу, зніматися на камеру категорично відмовляється. Однак, пояснює, сесія сільської ради надала Миколі Лисаку дозвіл виготовити технічну документацію на встановлення паркану з подальшим дозволом хазяйнувати на території. Але що чоловік уже розпочав будівництво, не знали.
Сесія сільської ради надала дозвіл для Лисака Миколи Олександровича відповідно до чинного законодавства на виготовлення документів на відповідну земельну ділянку. Документи він виготовляє, але то, що він дійсно, не знаючи цих бюрократичних наших норм, розпочав роботи раніше часу. Але сесія рішення прийняла. Микола Лисик також просить обличчя його не показувати, аби ніхто не подумав, що він проти церкви. І сам, каже, сюди приходив молитися. А що люди проти будівництва, начебто котельні, то й будувати її не буде. Лише встановить паркан. Нічого тут не було. Забор буде тут. Забора просто. Роблю забор. Громада ж чомусь не має віри. Мої переконання, що не вірю. І не повірю ніколи. Проте за християнською вірою ближніх треба любити, і пан Лисак також має право на другий шанс відновити і своє добропорядне ім'я, і добросусідські стосунки. Та про всяк випадок громада контролюватиме будівництво. Світлана Поробок, Сплужну, із Ясенського району, для інформаційного випуску. Ми продовжуємо подільську панораму і далі у випуску про таке. Днів губернаторства або чи побачила громадськість роботу Олександра Корнійчука. Небезпечна зустріч. На Хмельниччині майже не залишилося сироватки від зміїної отрути. Арт-об'єкт під грифом «Секретно». В рамках фестивалю «Республіка» Кам'янець-Подільська галерея «Просто неба» поповниться ще одним муралом. 5 серпня апеляційний суд Хмельницької області розгляне питання зміни запобіжного заходу хмельницькому бізнесмену Валерію Д'яченку. Адвокат бізнесмена пропонуватиме, аби його підопічного таки випустили під заставу в 300 тисяч гривень. Нагадаю, підприємця Валерія Д'яченка взяли під варту 31 липня та підозрюють у вимаганні 10 тисяч доларів США, з яких бізнесмен встиг отримати третину. Сам Валерій Д'яченко цього не заперечує, але стверджує, що не вимагав грошей та запевняє, потерпілий добровільно запропонував розрахуватися за те, щоб його не притягували до відповідальності за проникнення на територію ПАТ «Катіон», власником якого і є Валерій Д'яченко. Губернатор краю Олександр Корнійчук почув кожного, хто до нього звернувся. Принаймні, він запевнив громадськість у тому, що 2 місяці своєї роботи присвятив лише прийомам громадян. На зустрічі з активістами Ради Майдану він звітував про перших 100 днів перебування на посаді. Перші 3 місяці у роботі новопризначеного губернатора – занадто малий термін, аби говорити про якісь результати, запевнив Олександр Корнійчук. За його словами, 2 місяці він присвятив лише прийомам громадян, а тільки потім взявся за реальну роботу. В першу чергу треба було максимально об'їхати область, подивитися, що у нас робиться в області. Зустріч відбулася у форматі «Питання-відповідь». Тож члени Ради Майдану звернули увагу губернатора на нагальні проблеми в краї, зокрема щодо сортування та переробки сміття. Це не тільки там спалювання сміття, сортування, можливо, його якась закупка ліній. Тобто, яке бачення обласної влади щодо того, що робиться в області в плані переробки сміття, його сортування, утилізації? Було декілька пропозицій, було декілька інвесторів. Визначаємося, але вирішувати будуть міські ради тих міст. Чиї полігони? Основні великі полігони. Незаконна вирубка лісу продовжується в краї і надалі, стверджують активісти. Не змінилося нічого. Як різали, як рубали, далі взагалі нічого не міняється. Я хотів би на цих 2 питання хоча б почути відповідь, чи взагалі створена комісія по інвентаризації цих земель, не тільки земель, під лісами і самих лісів. Подальший розвиток краю Олександр Корнійчук пов'язує із 3 стратегічними напрямками – розвиток туризму, атомної електроенергетики та аграрного сектору економіки. Повідомив, що в області вже приступили до професійної розробки бренду Хмельниччини, який згодом представлять на обговорення громадськості. На добудову 3-го і 4-го енергоблоків Нетішинської атомної станції планують залучити до 6 мільярдів доларів США, а в аграрній галузі створити сприятливі умови для розвитку підприємництва. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Підприємці Хмельницької області сплатили до бюджетів усіх рівнів майже 11 мільйонів гривень екологічного податку. Це надходження за 7 місяців 2016 року, що майже у 1,5 рази більше у порівнянні з січнем-липнем минулого року.
У фіскальній службі краю зареєстровано понад 2000 юридичних та фізичних осіб – платників екологічного податку. І переважна частина цих грошей надходить саме до скарбниць громад. А ось самі територіальні громади поки не навчились грамотно розподіляти свої кошти. Як повідомляє сайт «Децентралізація влади», найбільший невикористаний залишок державної субвенції. На формування інфраструктури нині в 9 областях. І лідирує у списку Хмельницька. В об'єднаних громадах краю залишаються нерозподіленими 83,5 мільйони гривень, які можна було би вже вкладати в розвиток інфраструктури і поліпшення послуг на місцях. Нагадаю, у поточному році уряд виділив 117 мільйонів на фінансування інвестиційних програм і проєктів регіонального розвитку на Хмельниччині. До слова, невикористані до кінця року кошти субвенції повернуться до державного бюджету. Перший обласний селянський форум зібрав ледь не тисячі представників великих агроформувань краю – фермерів-одноосібників і просто власників паїв. Аграріїв турбує скасування мораторію на продаж землі, а ще втручання в систему оподаткування аграрного сектору виробництва. З подробицями Анна Михайловська. Створення ринку землі в Україні буксує не перший рік. Щоразу законотворці переносять дату скасування мораторію на продаж загальнонаціонального багатства нашої держави. У той же час сільгоспвиробники Хмельниччини об'єднуються, аби довести владі і на місцях, і в столиці, що запровадження продажу землі в Україні не на часі. Будемо просити, можливо, не просити, а вимагати мораторій тим часом не знімати. Скільки не знімати, будемо вирішувати, хоча б рік, два, а може і три роки. Ми рахуємо, що ми не готові зараз до вільного продажу землі. Учасники форуму пообіцяли ініціювати обговорення можливості та умов продажу землі на всеукраїнському рівні. Ця дискусія буде прелюдією, перше, до підготовки до всенаціонального референдуму щодо ринку землі. Продавати, не продавати, який він має виглядати, тому що люди повинні вирішувати, а не 425 депутатів чи прем'єр-міністр, чи президент країни. Це власність народу. Ще одна проблема – майбутні зміни оподаткування в аграрній галузі. Сільгоспвиробники переконані, запропоновані нововведення лише нашкодять розвитку товарного виробництва. Була спрощена система оподаткування аграрного бізнесу, були певні преференції, абсолютно вони не були корупційними. Це спецрежим ПДВ, де гроші від ПДВ залишалися в господарствах і використовувалися виключно на свій розвиток. Сьогодні влазити туди, не вміло влазити – це неправильно. І ми вважаємо, зачіпати цей сектор економіки сьогодні не треба. Треба звернути увагу на ті сектори економіки, які сьогодні не працюють. Крім того, хлібороби наголошують, влада на місцях має максимально підтримувати власного місцевого сільгоспвиробника. Селянин, він більш зацікавлений в тому, щоб співпрацювати з тим, хто в нашій лікарні родився, в нашій школі, вчився, в нашій церкві, хрестився і на нашому кладовищі збирається спочивати. Аграрії запевняють, стратегічні питання сільського господарства і розвитку країни загалом виноситимуть на обговорення Всеукраїнського аграрного форуму. Анна Михайловська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. Лише дві дози сироватки від зміїної отрути залишилося у медзакладах Хмельниччини. Тоді як активність плазунів ще на піку. Для них літо – це пора полювання та пошуку партнера. А ще можливість погрітися під пекучим сонцем. На Хмельниччині все частіше можна побачити змій, як вужів, так і гадюк. Такі зустрічі можуть бути небезпечними. Лише у липні від укусів плазунів постраждало двоє подолян. Тож, що робити, аби знайомство із плазуном не закінчилось на лікарняному ліжку, дивіться далі у сюжеті. На території нашої області найчастіше можна зустріти вужа, змію з жовтуватими цятками на боках голови. Вони не отруйні, а от зустріч з гадюкою може стати фатальною. Дуже часто їх можна у добре прогріваємих водоймах, теплі водойми, де не дуже з проточною водою, ставки, заводі, вони люблять досить грітися, в частності там ужі, на цьому вони досить люблять прогріватися на сонці, на камінцях лежати, в там лісопосадки, от такого. Де менше пов'язаний з людською діяльністю. Як пояснюють ветеринари, змії не агресивні і нападають лише почувши небезпеку. Тому чіпати, а тим більше провокувати плазуна, будь-то вуж, гадюка чи навіть ящірка, не варто. Адже така допитливість може зіграти з вами злий жарт.
Розпізнати місце укусу можна за двома точковими ранками. Як правило, протягом 15-20 хвилин шкіра навколо них набрякає, а біль від укусу постійно зростає. Також людина відчуває слабкість, головний біль, задишку та запаморочення. Допоможіть потерпілому зайняти зручне положення і опустіть, якщо можливо, уражену частину тіла нижче рівня серця. Покладіть лід на місце укусу, ну лід в таких умовах ви, звісно, не знайдете. Можна покласти вологу тряпку, можна покласти холодне каміння. Значно послаблює дію отрути часте пиття, ні в якому разі не можна припалювати або надрізати місце укусу. Видавлювання крові з рани теж малоефективне. Постарайтесь якнайшвидше дістатися лікарні. Там медики мають ввести вам протиотрутну сироватку. Однак її на Хмельниччині нині лише дві дози. Одна знаходиться на екстреній медицині, яка, якщо не дай Бог, покусає гадюка людину, цю сироватку доставляє, ну, звісно, швидко, тому що ми туди її дали, в любу точку нашої області. Одна доза, яку ми отримали централізовано за рахунок держбюджету. А друга доза була закуплена і знаходиться в місті Кам'янці-Подільському за місцеві кошти. Тому краще попередити зустріч з плазуном. Під час відпочинку на природі чи при збиранні ягід у лісі палицею обстежте зарослі, ущелини та розгрібіть листя. Одягайте надійне взуття та широкі штани. Якщо ж таки зустріли змію, не робіть різких рухів, а спокійно її обійдіть. На Хмельниччині знайшли унікальну археологічну знахідку. У Кам'янці-Подільському на польському ринку археологи натрапили на майстерню з обробки металу трипільської культури. Вік її майже 6 тисяч років. Це перша ливарня доби трипілля, знайдена на території України. На одній з найдавніших площ в Кам'янці було знайдено вперше в Україні не просто залишки трипільського шару, не просто якісь фрагментарні знахідки, а було вже досліджено дві споруди, і зараз починається дослідження фрагментів третьої, тобто можна говорити про якусь планувальну структуру, і можна говорити про знахідку першої в Україні ливарної мідної майстерні. Датована вона яким часом? Можете сказати? Це 4 тисячоліття до нової ери. Ми знайшли, скажімо, ну, залишки давньої, скажімо, металургічної майстерні, скажімо, трипільського часу. От. Знайшли фрагменти міді, от, досить багато, скажімо, я б сказав би, що, мабуть, в Україні такої кількості міді на одному невеличкому розкопі взагалі не знаходили ніколи. От. Знайшли лячки, по-російськи тігель називається, треба перевірити, ви ж наче силою більше дружити російською, тігель, а українською, здається, лячка. От, знайшли три великих фрагменти, тобто половинки лячок цих з міддю всередині, от яка пристала, і два маленьких, ну, тобто фактично 5 фрагментів лячок. Ага, так. От, і кістки, скажімо, на які капала ця мідь, і взагалі фрагменти виробів. Знахідка, я б сказав, що це поки що найдавніша майстерня, значить, яка виявлена, скажімо, взагалі, от, чи не єдина в трипільській культурі. Менше місяця залишилось до фестивалю «Республіка». Він із 2011-го щороку відбувається у Кам'янці-Подільському та є одним із найвідоміших та найпопулярніших фестів в Україні. Шоста «Республіка» прогримить з 1 по 4 вересня, вже традиційно серед мурів стародавньої фортеці. На фестивалі буде аж 5 сцен, на яких виступатимуть понад сотня виконавців. Серед них і гендиректор «Укрзалізниці» Войцех Бальчун разом зі своїм гуртом. До речі, одним із найбільш успішних та гастролюючих рок-бендів Польщі. Цьогоріч на фестивалі також гратиме гурт із Швейцарії. А самі організатори фесту нещодавно розпочали співпрацю з посольством цієї країни та вже готують тематичний мурал. Ще один малюнок додадуть до першого екскурсійного маршруту, котрий «Республіка» щороку розширює. Що саме малюватимуть, поки невідомо. Цю таємницю організатори розкриють вже на самому фесті. Нагадую, за 6 років фестивалю
фестивалю художники з України, Польщі, Іспанії, Італії, Німеччини, Росії, Австралії, Аргентини та Білорусі створили більше 50 арт-об'єктів на стінах будинків, перетворивши Кам'янець на своєрідну галерею просто неба. Головна мета такого проєкту, окрім історичних пам'яток, показати ще й сучасне мистецтво та перетворити похмурі бетонні будівлі в яскраві та цікаві мистецькі об'єкти. Саме завдяки цій ініціативі Кам'янець-Подільський став першим містом, яке представлене у світовому проєкті Google Art Street Project. Цією інформацією ми завершуємо Подільську панораму. На все добре! Навесні квасоля, восени – живі гроші. І це не виїжджаючи з села. Перший національний аграрний кооператив дає можливість заробити до 2000 євро з гектара, надає насіння і агрономічний супровід. Від вас бажання – добросовісний підхід до вигідної справи. Створіть успішний бізнес біля хати разом із першим національним аграрним кооперативом.